Всім привіт! Вітаю вас на каналі Шарагро. З вами я, Ольга Шарапанюк. Сьогодні ми будемо говорити про вирощування саджанців. Цю тематику я почала розглядати ще в 2020 році, практично одразу після створення даного каналу. Якщо ви подивитеся, то знайдете там відео про окулірування підщеп. Я прикріплю сюди зверху посилання для того, щоб ви змогли переглянути. Сьогодні ми разом з Максимом Заріцьким поговоримо про те, як далі вирощувати саджанці, що, власне, необхідно робити після того, як завершилось окулірування. Макс, привіт! Я дякую тобі за можливість відвідати твій розсадник, за можливість поспілкуватися з тобою. І сьогодні прошу тебе поділитися азами, основами вирощування саджанців. Доброго вечора. Ми знаходимося в розсаднику Скаді Ботаніка і сьогодні будемо вже, скажімо, розповідати вам більш детальніше про друге поле розсадника, тому що попереднє відео, про яке говорила Оля, це перше поле, тобто де висаджується підщепа, робиться окулювання і на наступний рік вже після зимівлі ось потім починають рости дерева, в даному випадку черешні, уже із самого окулювання. Окей, ідемо поетапно. Починаючи з 1 серпня ми провели окулірування. Про це говориться в попередньому відео. Що далі? Як провели окулірування, замотали? Який наступний етап? Наступним етапом у нас орієнтовно десь через днів 40 потрібно перевірити, наскільки добре приживаються самі щитки із нашою культурною брунькою, з якої там далі буде відповідно рости уже саджанець. Тобто період десь оптимального приживлення – це місяць-півтора, в залежності від культур. Тобто на другий тиждень ми вже можемо попередньо дивитися, чи починає утворюватися калюс навколо щитка. Далі ми вже, скажімо, через півтора місяця починаємо знімати вже безпосередньо самі обв'язки. І відповідно в цей період у нас іде зрошення, захист від шкідників хвороб. А давай зупинимося декілька слів про зняття обв'язки. Це такий достатньо делікатний процес. І скажи, будь ласка, як його правильно виконувати? В будь-якому випадку потрібно знімати обв'язку, починаючи із місця петлі, де вона зав'язується. Тобто багато хто робить, скажімо так, уявимо, що ось у нас тут брунька обв'язана, і багато хто просто ножом робить такий повздовжній зріз. По-перше, пошкоджується кора, а інше можна розрізати навпіл бруньку. Тобто ми спершу, де в нас петля, зрізаємо з петлі місце для цього вузолка, і потім воно розмотується донизу або доверху, в залежності, як обв'язчик його зав'язував. Тобто в будь-якому випадку нам не потрібно робити будь-яких там хрестових надрізів, повздовжених, виключно тільки саме зрізування петлі і акуратне розмотування. Тобто головною метою є не пошкодити як бруньку, так і рослину? Так. Тобто, якщо, наприклад, ми зробимо надто глибокий заріз на корі, відповідно взимку і по моменту росту, все одно ж вегетація у нас продовжуватиметься десь практично до кінця вересня, він буде ставати ширше і може стати десь до 5-7 мм шириною. Відповідно, біля щитка знаходитиметься цей поріз, і в нас відсоток того, що він може підмерзнути зимою, саме оця одна єдина брунька окулянта, тому що якщо б у нас було б зимове щеплення, у нас було б 2-3 бруньки і щось можна було б вибрати. А тут, скажімо, немає права на помилку, має залишитися вона цілою. І відповідно, де залишився цей зріз, в нас відсоток того, що вона може примерзнути взимку, набагато більше збільшується. З твого досвіду, який відсоток бруньок приживших ми отримуємо після окулірування? Це перше питання. І друге питання, який відсоток бруньок може зимою загинути? По культурах найбільш чутливі – це персики. Тобто, якщо рахуючи, наприклад, зиму, це 24-25 рік, в нашій зоні практично не було снігу. Відповідно, скажімо так, зона окулювання, висота в залежності від культур від 5 до 20 см. В більшості випадків, якщо нормальна зима, практично більшу половину зими знаходиться самі брунька під снігом, тобто вона більш-менш захищена. В нас в даному випадку не було снігу раз. Інше питання, що надто багато було вітрів взимку.
що досить добре проморожували саму деревину. І, відповідно, були теплові вікна. Тобто в січні в нас було плюс 15 на початку січня, в середині лютого було десь близько мінус 12. Тобто деякі культури, в тому числі персик, вони трошки пішли в ріст, і особливо ранні чутливі сорти. Там, що в нас, в принципі, найбільше таких із нових це Саджитарія, яка була, ми тестово собі окулювали, то вона найбільше постраждала. Тобто це максимально ранній сорт, і він, відповідно, постраждав саме від зими. Питання в тому, що сама брунька залишається живою, але за рахунок того, що вона вже, скажімо, втратила свій початковий такий, називаємо, стан спокою і поштовх, який в неї мав би бути до росту, вони живі, тобто щиток зелений, брунька зелена, але вона просто не росте. По культурах, тобто найчутливіший це персик, потім, напевно, це груша, слива. Слива там, звичайна слива диплоїдна, вони, в принципі, однаково нормально перезимовують. Абрикос, черешня на рівні десь приблизно з абрикосом. І найбільша висока зимостійкість – це яблуня і вишня. Чесно думала, що після персика ти скажеш черешню, а так ти її опустив достатньо далеко. По черешні тут є досить цікаво в тому, що, наприклад, в кісточкових взяти, наприклад, абрикос, слива і персик, більшість бруньок там іде змішані. Тобто на щитковій може бути 3 бруньки. Тобто в нас іде основна центральна ростова і 2, скажімо, бруньки заміщення. Тобто якщо якась випадає одна із бруньок, відповідно там на абрикосі, на сливі, на персику, може із 2 бічних будуть слабші пагони, але потім вони все одно доростають до саджанців. В черешні зазвичай це одна єдина крупна брунька, і за рахунок самого, скажімо, об'єму бруньки в неї більше, назвемо так, стартового запасу до переживання заморозків. Тобто по фізіології черешні вона розпускається як? Відповідно, тріскають основні захисні бруньки, і вона може в якийсь час із стріснутими захисними бруньками залишатися непорушною. Тобто вона не буде рости, і відповідно, скажімо, ростові процеси зупинилися і все. Тобто вона може взимку, наприклад, трошки там порухатися, тріснули на бруньки захисні щитки самої бруньки, вона зупинилася і далі не росте. А, наприклад, у інших кісточкових, як персик і абрикос, коли ці бруньки рухаються, в них зразу починає виводитися, скажімо, ростовий пагін. Тобто в черешні вона навіть коли розпускається, вона спочатку стає більш такою набубнявлювою круглою, збільшується в розмірі, і потім через деякий період в неї починається відкривання листя, а уже аж під самими листками і знаходиться саме точка росту. Тобто в неї там 6-8 шарів скрученого листя, називаємо такому. Вона має більший захист. Да. Щитов, більше щитів. Більше одягу, Да. скажімо так. І за рахунок цього вона, в принципі, краще має більшу стійкість до самої якості перезимовування. Тобто в нас на фоні ми сидимо це в нас позаду черешня на Гізелі 6. І взагалі чудово вона себе показала, як і підщепа, і, в принципі, по контролю над входженням рослини в стан спокою, поки одна із самих моїх улюблених підщеп для інтенсивного садівництва по черешні. Окей, пережили ми зиму, порахували вихід вцілілих рослин, і далі в нас починається сокорух. Що ми робимо після початку сокоруху? Або перед початком сокоруху? В більшості випадків зріз на вічко рекомендують робити до початку сокоруху, але в нас є такий момент, як перше, часткові сильні заморозки, які можуть бути весною у березні місяці, в принципі, коли і проводиться зріз на вічко. Тому ми стараємося практично відтягувати зріз на вічко до моменту саме, скажімо, практично часткового розкриття окулянта.
самої бруньки, яка заокульована. Тому що верхня підщепна частина все одно ж залишається. Тобто ми зрізаємо верх, залишаємо умовно тільки пеньок і йде наша брунька, яка відповідно заокульована. Тобто навіть якщо починається розпускатися верх, але ми бачимо, що може бути там через тиждень або там через днів 10 мінус 6, мінус 8 морозу, ми ще зріз на вічко не робимо. Там можуть казати, що Боже, втрачається якась кількість пластичних речовин, вони пішли в пагін догори. Все абсолютно єрунда, тому що після зрізу на вічко вся основна енергія кореневої системи йде виключно в одну бруньку. Тому можна там знівелювати невеликою кількістю добрив далі по фертигації ті там елементи живлення, які умовно винеслися, скажімо, в надбрунькову частину, яка зрізається. Тобто ловимо момент, коли вона починає практично розпускатися. Тут ще є дві причини, чому це необхідно. Це зручність для людей, які роблять зріз на вічку. Вони бачать бруньку, яка вже практично розкривається, і відповідно вони, наприклад, роблять зріз на вічку на ті, які прижилися, і вже така часткова вегетація в них почалася. Ті, які, наприклад, присохли, там чітко видно, що, наприклад, може щиток відпасти частково, або вона повністю суха, вони їх пропускають або вирізають на рівні землі, щоб вони, скажімо, не заважали далі росту. Скажи, будь ласка, як саме відбувається зріз на вічко над вічком, яка має бути висота, який має бути зріз, косий, прямий? Зріз має бути десь приблизно 3-5 мм над брунькою. Бажано, точніше, там 100% у вас має бути лезо виключно іти зі сторони бруньки, тому що якщо ви будете робити зріз навпаки або збоку, ви можете або при бічному зрізі виламати щиток, або якщо буде протиріжуче лезо напроти бруньки, то відповідно вона буде роздавлюватися самим протирізом, а лезо буде зрізатися з іншого боку. Бджолка. Пити хоче. Все, тікай. Чому в нас бджоли, до речі, літають в черешні? Тому що в основі черешка черешні є ось такі маленькі штучки, як нектарники. Вони звідси виділяється частково така солодка вкусняшка, і вони її збирають. Тому бджоли в черешні, де навіть немає ніяких квітів, по вегетації це нормальний процес. Угу. Повернемося до косини зрізу. Зріз має бути з невеликим відхиленням від бруньки. Це необхідно для того, щоб, скажімо так, при виділенні соку, ну там кажуть, що, наприклад, там попадатиме опади, якось воно там буде застоюватися. Калюш там точно не буде на діаметрі там, в 12 мм, але сок, який буде виділятися, для того, щоб там не розвивалися на ньому сашкові гриби, бажано, щоб він стікав в протилежний бік від місця, де знаходиться брунька заокульованого сорту. Тобто плюс-мінус кут. Да. Тобто там кут буквально такий 10-15 градусів. Він в будь-якому випадку буде такий, тому що ідеально, скажімо так, паралельно ґрунту не зріжеться. Фізично просто там працівники, це треба там з нагайкою стояти, ну і цього не потрібно робити. Кут маленький залишається. Отож, зробили ми зріз на вічко і бачимо ось в цьому році зріз на вічко, місце зрізу, і вже за цю вегетацію ми отримали отакий приріст. Скажи, будь ласка, що після зрізу на вічко ми маємо робити, щоб отримати ось таку гарну і здорову рослину? Перше, це необхідно перебирати. Є процес проведення зелених операцій, наприклад, на підщепі. Тобто, за рахунок того, що в нас велика кількість сплячих бруньок на самій підщепі, тут буде пробиватися енна кількість пагонів. Так, як, наприклад, ось тут. Так? Якщо, щоб нам в камеру показати, так, як ось тут. І ми маємо то зірвати. Да. Тобто ми прибираємо всю підщепу і залишаємо виключно тільки один центральний провідник, нашу бруньку, з якої, відповідно, буде рости культурний сорт далі. По більш подальшій вегетації нам необхідно буде прибирати, скажімо, зайві
гілки, які будуть рости в процесі для того, щоб сформувати штамп. Тобто, Наприклад, так якось отут, так? да, тобто, в принципі, на такій висоті... Нам необхідно це виламати. Да, їх можна виломувати, але оскільки в нас штамп буде десь приблизно саме під технологію посадки саду на цій піщепі порядка 50 см, ще десь сантиметрів 20 буде в нас залишатися на формування чаші. Ці пагони, які вищі, ми їх взагалі не чіпаємо, тому що вони просто зріжуться разом із непотрібною частиною зверху. Тобто, Ми не боїмося, що залишаючи ці пагони, рослина буде витрачати поживні речовини на їх формування. Тобто ми сміло можемо їх залишати. їх можна залишати, та й все. Тобто в будь-якому випадку тут основний саджанець мав би бути однорічний, не кронований. У нас не було, скажімо, такої поставленої цілі, щоб зробити короновані дерева. Тому тут навіть якщо десь в верхній частині, там уже пізніше на висоті там 1,82 м буде формуватися якісь бічні, вони все одно там викинуться та й все, як невизрівші пагони в наступний рік після посадки просто будуть зрізатися на формування самої крони. Тобто, ще раз, на висоті метр, так, разом з підщепою, з цими 60 сантиметрами, з формуванням ярусу, нам треба метр чистого, без розгалудження пагону. Да, приблизно метр це тут навіть менше. Тобто ми, наприклад, маємо певну мірку, яка ставиться на пеньок зрізу. В нашому випадку ми даємо працівникам такий шматочок 60-сантиметровий бамбуку, і до цих 60 сантиметрів вони прибирають повністю абсолютно весь переріз для того, щоб сформувати вже в розсаднику зону штампу. Тобто далі, якщо нам необхідно формувати, ми робимо пінцировку і утворюються бічні гілки. Якщо не потрібно, то ми, в принципі, залишаємо далі вільно рости догори. Добре. Для того, щоб сформувати таку вегетативну масу, її треба кормити. А як і чим ти кормиш? І якщо можеш, в яких... Я не говорю зараз про конкретні добрива, давай по елементам. Які необхідні, в якій кількості макро- і мікроелементи протягом вегетації? Рахуючи, що в нас, в принципі, чорнозем південний, такий глибоко гумусний, тут десь сантиметрів 70 гарненького чорнозема, то мікроелементів ми практично не вносимо. Єдине, що ми застосовуємо, це навіть не з мікро, а з мезо, це обов'язково кальцій. Тобто кальцій ґрунтово, для того, щоб більш краще розвивалася коренева система. Відповідно, це або кальцій азотисті добрива і кальцій позакоренево, оскільки швидкість росту саджанців іноді не відповідає швидкості визрівання самої деревини. І, відповідно, може з'являтися така хвороба, як гомоз, тобто камеди течії. І часто буває, що, наприклад, при перегодівлі азотом камеди течії утворюються в місці окулювання, або в подальшому, де якщо якісь робляться зелені операції, наприклад, якщо в нас, як в травні були затяжні дощі і пагони уже трав'янисто не виломувалися, як ти виломувалися, їх треба було вирізати сікаторами, в тих місцях можливо утворення камеді. Тобто вносення кальцевих добрив під корінь по листу, для того, щоб не розвивалося гомоз. А так, в принципі, тут базове живлення азот-фосфор, трохи калію весною. А які кількості в діючій речовині, можеш сказати? В твоїх умовах? Ну, рахуємо, що ми використовуємо комплексні безхлорні добрива, розкидаємо їх ранньою весною, це виключно гранульовані. Тут легше порахувати на погонний метраж. Тобто в середньому десь 40-60 грам на погонний метр. Це 40 грам на кісточкові, 60 це на зерняткові. Комплексного добрива? Так. З вмістом НПК яким? Рахуємо, що це в нас 18, 11, 20, десь приблизно такий, плюс-мінус. А що необхідно по захисту? Які в розсаднику можуть спіткати нас хвороби і шкідники? Всі. Практично, ну, найбільш чутлива культура, тому що тут необхідно рахувати, наприклад, якщо ось існує якийсь там препарат, наприклад, в нього період захисної дії 10 діб,
Тобто ми їх практично ріжемо вдвічі менше. Тобто там фунгіцид має захист, наприклад, від клястероспоріозу або від курчавості там, 2 тижні, ми проводимо через тиждень, тому що більшість системних препаратів накопичується в точках росту, і відповідно, чим більше пагін буде розростатися, вміст самої діючої речовини буде набагато знижуватися концентрації в самій рослині. Тобто ти хочеш сказати, що рослини в розсаднику, чи то яблунь, чи то зерняткові, чи то кісточкові, вони так само потребують захисту, як і рослини в саду? Так, нам потрібен рівний пагін, без жодних пошкоджень кори. Має бути максимально чисте листя для ефективного фотосинтезу. Тобто в саду можна, якщо, наприклад, яблуко ціле, але десь трохи пошкодження є паршою або борошнистою, на це можна закрити очі. В розсаднику в даному випадку кожен пошкоджений пагін, тим більше, наприклад, якщо це борошниста роса, вона пошкоджує виключно молоді прирости, то це фактично саджанець уже нерятуємий. По шкідникам? Шкідники. Найбільше це потрібно за всіми сосущими видами, які є. Це попелиці, медяниці, все, що може переносити потенційні вірусні хвороби, які можуть бути. Далі ґрунтові шкідники, але з ґрунтовими шкідниками ми боремося заздалегідь. По-перше, це обробка підщепи перед посадкою протруйниками, підготовка ґрунту. В даному випадку ми вносимо регент під поля розсадника, які будуть вноситись для того, щоб не пошкоджувалася коренева система. Тобто фактично коріння в нас може пошкоджувати совки в нашій зоні, частково там личинки хруща і можливо, десь якісь там дротяники або подібна гадость може бути теж. Але це більше, скажімо, виключення. Плюс, рахуючи по специфічних шкідниках, це переховано живучі. Тобто, наприклад, різні червці і інше, тому що все-таки лісосмуги, у нас зона лісостепу, лісосмуги старі, є пошкодження скажімо, таких диких насаджень. І тоді необхідно далі відповідно проводити там системними препаратами для того, щоб не поселялися личинки самих шкідників, які можуть пошкоджувати самий центральний провідник. Він не досить товстий на саджанцях і відповідно може фактично одна личинка повністю спортити повністю весь саджанець. Він буде пошкоджений і відповідно вже піде в утіль. Скажи, будь ласка, чи в своєму розсаднику ти використовуєш якісь ріст-регулюючі речовини? Да. Ми користуємося препаратами для хімічної пінцировки, якщо нам необхідно отримувати крону. Тобто є певні препарати, про які ми не говоримо, тому що нас будуть дивитися конкурентики. А ви теж маєте знати вже дорослі дяді. Хто займається, знаєте, чим потрібно робити хімічну пінцировку, щоб крона утворювалася. Тому певні регулюючі препарати ми використовуємо, інші ми використовуємо, наприклад, після заморозків частка синтетичного ауксину, або, наприклад, особливо, називаємо так, туплящих сортах, які дуже погано розвиваються, для того, щоб вивести пошвидше центральний провідник. Черешня в їхньому числі. Тобто можна подивитися, що різниця по міжвузлях ось тут, де застосовувалися ауксини, і, наприклад, уже тут, де вони собі розвивалися нормально, практично втричі. Для того, щоб швидко вивести рослину в правильний вертикальний рівень. Ми з тобою зараз знаходимося біля тих саджанців, які будуть продаватися як некронована однорічка. Угу. Для того, щоб виростити кронований саджанець, ти тільки що сказав, необхідно використовувати ріст-регулюючі речовини. І що ще? Чи є якесь посилення живлення, наприклад, якщо ми хочемо виростити кронований саджанець, чи якісь ще моменти? По живленні так, це десь на 40% потрібно більше його годувати. Із кронованими саджанцями
з кронованою однорічкою, тобто якщо, наприклад, сорти не схильні до кронування в перший рік, тут є два питання. Перші внесення, наприклад, для того, щоб почалось коронуватися, необхідно проводити десь на початку, всередині травня місяця, щоб стимулювати вже десь на цьому рівні появи якихось перших гілок. Але інше питання в тому, що не завжди технологічно зручно працювати, наприклад, з кронованими саджанцями. Ми, наприклад, при вирощуванні абрикоси, вона автоматично, назвемо так, кронується, тому що в неї висока пагоноутворювальна здатність. Ми все одно навіть практично викидаємо крону і заводимо її заново. Оскільки, наприклад, на черешні, це черешня, слива, абрикос і персик, крім вишні, там є певна специфіка. Точніше, посадка дерева з великою кроною і залишати значний об'єм гілок є трохи помилкою. Тому що, наприклад, це в деякій мірі проблема, наприклад, зерняткових. Тобто, коли садиться, наприклад, кніп яблуневий, там, відповідно, у нас чим більше гілок, в перший рік він поки приживається, на однорічному прирості проходить диференціація, відповідно, там закладаються, наприклад, кільчатки. І там вже на наступний рік ми отримаємо більше врожай. На цих 4 культурах, тобто це черешня, персик, слива і абрикос, там трохи по-іншому. Там, по-перше, в них іде зразу активний ріст однорічного приросту із тих бруньок, які залишаються, наприклад, на кроні. Тобто там не формуються плодові утворення, а там різко розвивається об'єм самої крони за рахунок вегетативних пагонів. І оскільки в нас коренева система надто слабка, щоб їх повністю вже далі там прокачувати водою поживними речовинами, вони можуть, наприклад, всередині липня просто частково зупинитися в рості, далі вони рости не будуть. Відповідно, ми не доб'ємося утворення тієї крони, яка там нам необхідна. Тобто далі ми можемо пройтися, додамо пару кадрів, де підсадка була, наприклад, у нас осінню, весною персика і молодий абрикосовий сад. Там повністю видно, що крони практично немає. Ми зрізали крону і, відповідно, із майже штамбової зони заново повністю запустили. І місцями вона вже така сама, як, в принципі, в саджанці, який був посаджений. Якщо б ми посадили, відповідно, кроновану рослину, робили там прирізування, якось виводили знову центральний провідник, прирости були б там в 3-4 рази менше. Скажи мені, будь ласка, запит від клієнта на сьогоднішній день, на який саджанець є? Найбільший? Найбільше це, напевно, кісточкові. Окей, ти про культури, а я про однорічку, двохрічку. Однорічні. Більшість однорічні, тому що, по-перше, це ціна, вони десь на 50% дешевші. Інший момент в тому, що якісніше приживаються, наприклад, на кісточковій групі саме однорічні саджанці. Тому що якщо, наприклад, ми залишили би далі ці рослини формувати, там, наприклад, як на кніп, по-перше, вони б були значно більші до об'єму кореневої системи. Це була б уже відносно стара 3-річна коренева система. І якість приживання в саду була б дещо нижча. Тобто потрібно більш технологічно підходити до живлення, зрошення. Тобто однорічка в деякій мірі перший місяць після посадки може простити, наприклад, якщо зробили тільки один полив після висаджування, зробили зріз, наприклад, на крону, вона може там простити перший місяць, наприклад, якщо не встигатимуть, наприклад, там поливати, або якийсь там мінімальний обробіток по захисту, поки вона почне вибивати нові пагони. В дворічки, якщо її посадити і, відповідно, раз полити і забутися за нею, то через місяць там 70% її практично випаде. Тому що в неї набагато старіша коренева система, їй потрібна постійна волога для того, щоб утворювати нові всмоктуючі коріння і, відповідно, так само і по захисту. Їй потрібен більш чіткий захист саме в перший рік, як не дивно, кореневої системи, десь перших 1,5-2 місяці. Тому що саме пошкодження ґрунтовими шкідниками для таких значного розміру дерев найбільш критичне може бути. Окей, а в процесі вирощування
двохрічного саджанця. Скажи, будь ласка, так, кардинальну різницю між тим, що ми обговорили по однорічці некронованій, і якщо ми йдемо на вирощування двохрічного саджанцю, зрозуміло, що це буде 100% вже кронований саджанець, певної кількості гілок. Різниця. Різниці, в принципі, там особливо немає. Єдине, це те, що там практично треба дуже чітко контролювати живлення, щоб вони не переростали. Відповідно, більш, скажімо так, звертати увагу на живлення, яке буде стимулювати якісне визрівання самих цих пагонів і розвиток кореневої системи. Ну і відповідно там обов'язково мають бути вже індивідуальні опори. Там ось на сусідніх рядах вже є, це просто, скажімо, сорт, який не потребує опор в другому полі, тому що він досить непогано росте. Ось там ззаді тебе вже стоїть бамбук, який там тепенером підщолканий. Тобто, де двохрічні, там обов'язково потрібні індивідуальні опори, відповідно, це вже збільшує собівартість. Але ми, в принципі, користуємося навіть практично на всі однорічні, ми використовуємо опори, тому що це, по-перше, більш якісні дерева, по-друге, це спрощує обробітки, вони там в рядку не косяться хрест-навхрест. Легше їх обробляти, легше за ними доглядати, вони краще, до речі, визрівають. Менша кількість пошкоджень, наприклад, вітрами, тому що в нас в цьому році фактично днів 50 вітер був десь 45-62 км за годину. Тобто фактично більшість би однорічки ось такої трав'янистої в травні, вона би просто була би поломана. Так, за рахунок індивідуальних опор вони собі, якийсь мінімальний відсоток є, де або там опора пошкодилася, або її відірвало, але все одно це там на кількості практично нівелюється. Окей. Пройшов сезон, ми виростили, маємо рослину. У нас приходить осінь. Ми використовуємо якісь дефоліанти, чи ми чекаємо природнього опадання, наскільки ці дефоліанти є критичними, шкідливими, нешкідливими, бо дискусії ведуться і досі, варто чи ні. І от хочу почути твою думку з приводу цього питання. Ми рахували, наприклад, якщо проводити хімічну дефоліацію і вручну, навіть там при збільшенні зарплат. Тут питання в тому, що ми проводимо виключно ручне дефоліювання на всіх культурах. Тобто, якщо, наприклад, у нас там є слива 26 гілок плюс диплоїдна, все одно вона там вручну обривається. З хімічними дефоліантами. Перше, ряд сортів фактично вони не впливають умовно на скидання листя. Тобто, як ми проводимо, наприклад, дефоліацію? У нас проходять перші осінні приморозки. Відповідно, вже частина черешка, яка кріпиться до основи, вона вже пошкоджена і вона буде відриватися легше. Тобто зараз, якщо ми потягнемо вниз, наш шматок там деревини піде. У нас варіанти тільки її там догори і то з значним зусиллям вирвати. Відповідно, коли проходить період десь заморозків, то тут утворюється камбіальний корковий шар. І тоді воно нормально собі далі обривається. Тобто, в принципі, в нашій зоні ми починаємо дефоліацію із зерняткових. Це десь 10-15 жовтня приблизно. У нас вже в той період десь 2-3 приморозки вже є. Відповідно, вже камбіальний шар між листям утворюється. І початком, скажімо, обриву це тоді, коли десь відсотків 20-30 вже йде природнє пожовтіння листя. Тобто, якщо вона повністю стоїть зелена, ми ще їх не чіпаємо. Тобто, вибірково там по сортам можемо проводити там дефоліацію. Коли вже, наприклад, десь третина висоти вже починає жовтіти, але не потрібно плутати, тому що, наприклад, вона може бути жовтіти, якщо у вас немає зрошення, і літом у вас нижнє листя повністю може обпасти, якщо, наприклад, крона є, з-під крони там повністю листка немає. Якщо там вже починає опадати природній колір, змінює, тоді, відповідно, ми починаємо дефоліацію. Теоретично, в принципі, їх... Є супервимогливі клієнти, яким треба чим пошвидше.
Ми проводили навіть ручну дефоліацію, це 25 вересня, і там дерева, які були висаджені, вони, в принципі, нормально приживаються. Тобто, в принципі, десь на 20 вересня фактично вегетація рослин закінчується. Перший приморозок. Да, ось у нас приморозок. Перший приморозок проходить, і, в принципі, тоді вже можна робити дефоліацію. Але тут чим пізніше її робити, тим і простіше, тому що більша частка листків вже природньо, скажімо так, відмирає і її проводити легше. Після проведення дефоліації ти робиш якийсь захист? Так, да, ми вносимо або препарати на основі гідроксомідді, або каптаномісні, для того, щоб ізолювати місця прикріплення черешка, щоб не попадала інфекція. І плюс там уже після етикетикування самих саджанців, відповідно, ще вносимо раз контактний фунгіцид для того, щоб, наприклад, якщо вони будуть зберігатися, взимку на них не утворювалися якісь грибкові захворювання на самій деревині. Як ти копаєш саджанці? Великою тракторною копачкою. Відео додамо. Добре, знімаєш капельку, забираєш? Так, да, ми знімаємо каплю. Тобто ми проводимо дефоліацію, паралельно чіпляємо бірки. Після дефоліації вже видно, які дерева доросли, скажімо так, до ДСТУшного стандарту нашого. Чіпляємо на них бірки. Все, що менше нестандартне, ми маркуємо просто іншими кольорами, для того, щоб в процесі викопування вони в пучки не попадали. Ну і відповідно, ще під час самого сортування дивимося саме на якість кореневих систем. Тобто там також може бути, наприклад, якщо це слива, наприклад, на алечі, абрикос на жарделі, щось таке сильноросле, в нас важкі ґрунти, вони не утворюють такого пухнастого коріння, і іноді скобою викопочною воно більш сильно пошкоджується. Такі дерева ми там просто вже автоматично в другий сорт переносимо. Вже чіпляємо на них там кольорову бірку для того, щоб їх там пучки ці не плутати між собою. Як зберігаються в тебе саджанці? Саджанці в нас зберігаються ті, що не реалізовуються з осені в сховищі підземному, умовно скажемо, такому типу холодильнику-підвальчику. Частка ті, наприклад, клієнти, в яких є звичайні холодильники під плоди, вони виділяють просто камеру, в якій немає плоди, тому що етилен сприяє передчасному розпусканню дерев ще навіть в холодильнику. Вони просто камеру виділяють під зберігання, якщо, наприклад, хочуть садити з весною, і зберігають там засипають там тирсою, вологою, там, піском, чим подобається. Під час зберігання якісь проблеми, захворювання можуть виникати? Так, да, під час зберігання, наприклад, ми рекомендуємо, по-перше, всі субстрати, якими вони засипаються, проливати водою із перекисом водню. Тобто там є ряд препаратів, які можна використовувати для цього. Для того, щоб не утворювалися будь-які грибкові захворювання, які можуть бути, наприклад, в субстраті. Тобто там можуть такі десь, можливо, де бачили, такі невеликі світлі колонії якихось грибка розвиваються на них. Щоб цього не було, потрібно обов'язково, вода має бути з фунгіцидом таким контактно-локальної дії. Тобто перекис водню ідеально для цього підходить. Потім в процесі самого зберігання ми вносимо це тіофанат метил, плюс препарати на основі каптана, повністю, скажімо, як весняне оприскування промивання, щоб аж з них водичка стікала і максимально затікала під гілки, де місце кріплення гілок 2-3 рази за зиму, для того, щоб так само не розвивалися грибки на них. Ти сказав, що кожен саджанець має бірку, має етикетку. Яку інформацію там надано на тій етикетці і якими етикетками ви працюєте? Етикетки в нас пластикові термодруковані, вони десь до 6 років можуть зберігатися, в принципі, стільки до ультрафіолету, там можна собі перечіплювати їх по деревам, якщо там настрій є. У нас порода, сорт, підщепа і контакти розсадника. Максим, ще одне таке питання, от я зараз згадала. Гербіцидний захист або боротьба з бур'янами в розсаднику? Має право бути. Рахуючи, ми будемо наступний рік штук 8, напевно, ґрунтових гербіцидів тестувати.
для першого поля розсадника, тому що іноді міжрядні обробітки не встигаються робити. Наприклад, так в цьому році у нас в травні місяць дощів практично було майже під 180 мм випало. І це просто із-за того, що в нас невеликі площі розсадника на даний момент там фізично встигали там прибігати їх, там, прополювати той бур'ян. Тобто більше площі є сенс застосовувати якісь ґрунтові гербіциди. Ну, я думаю, ти в наступному році протестиш, і ми через рік знімемо відео, якщо ти захочеш. Як вони працюють, ну які вони будуть, я не Да, скажу. ти знаєш, не як питання не в назвах самих гербіцидів, а питання в тому, щоб показати, Після дію. що це не є таким злом, як чомусь в нас вважається. Тому що я навчалася, і ти навчався, і нас вчили про те, що використання гербіцидів в розсадниках апріорі заборонено, і в молодих садах так само. Ситуація змінюється, засоби захисту хімічні змінюються. І от хочеться показати, що в розсаднику може бути гербіцидний захист. Ну, рахуємо, якщо я закінчив університет у 2012 році, зараз як мінімум в 2025-му, як мінімум, я знаю 4 ґрунтових гербіциди, які зареєстровані, наприклад, для використання в молодому, там, умовно, яблуневому саду. Навіть їх використовували як ґрунтові для ремонтантної малини. Там ще історія була така цікава, що малину викорчували, посадили сидеральну культуру, і де вносився ґрунтовий гербіцид такими прямокутничками, та гірчиця, відповідно, не зійшла вже навіть на наступний рік. І, в принципі, малина максимально чутлива, ремонтантна до будь-яких ґрунтових гербіцидів, тому що в неї фактично врожай формується на тому ж пагоні, на яким вона відростає. І вони досить м'яко спрацювало. Так, що ще? Що ще? Викопали, посортували, сховали, Продали. продали, гроші в карман положили, Порше купили. БМВ. Чи ти хочеш Порше? Знаєш, що, типа, в кого грошей не вистачає на Порш, купляють БМВ. Макс, я тобі дякую за нашу сьогоднішню зустріч. Ти не перший раз є гостем мого каналу. Я, як завжди, захоплююсь тобою, твоїми навиками, твоїми знаннями і реалізацією їх в виробництві. Дякую тобі ще раз. І тобі дякую, що заїжджаєш до нас в гості, і ми, в принципі, багато чого, скажімо, і починаючим садівникам розповідаємо, і максимально, скажімо так, коректно, без ніяких всяких цих міських легенд розповідаємо про садівництво. Ну а ви, шановні глядачі, хто ще не підписався на канал, підпишіться, будь ласка, поставте лайк, якщо вам сподобалося, і натисніть дзвіночок. До нових зустрічей!